Колись, напевно, кудринці були єдині й нероздільні. але геополітика все вирішила за село. Поки Збруч ділив підданих Романових та найяснішого цісаря, жити ще можна було. Але на місце російського самодержця прийшли революційно налаштовані більшовики. І революція розділила село навпіл. На місці сучасного заводу була радянська прикордонна застава. А от з польського боку ніхто кордон особливо не охороняв. Совіти вирішили, що така ситуація є небезпечною і вимурували вздовж річки високу стіну кордон. Бо родичам, яких ріка розвела по різні державні строї, доводилося йти за село, де закінчувався мур, щоб перегукуватися через збруч, дізнаючись про сімейні новини. Залишки тієї стіни подекуди збереглися на Хмельницькому боці збруча. Фортеця, побудована магнатами гербуртами. У 1615 році з місцевого пісковику зведення оборонної твердині саме в цьому місці було цілком виправданим. Село лежало неподалік від молдавського кордону на татарському волоському шляху. А татари нападали на ці землі в 16-17 століттях часто. Літом 1648 року козацькі загони під керівництвом Максима Кривоноса та повсталі селяни вигнали польський гарнізон із Кудринецького замку. Відомо також, що замок здобували турки в 1672 та 1694 роках. На початку XVIII століття замок було перетворено в резиденцію Гуменецьких. Кам'яні мури та вежі відремонтували. А до східної стіни прибудували житловий будинок з шести кімнат. Пізніше Гуменецьких змінили нові власники Козіброцькі, за яких Кудренецька фортеця перетворилася на своєрідний музей. Якщо в когось виникне думка, що замок було пошкоджено під час світових воєн, то він дуже помиляється. Насправді найбільшої руйнації фортеці завдали місцеві селяни, що вже з середини 19 століття почали розтягати каміння замку для побудових лівів, корівників, огорош та інших споруд. Більше про історію старовинного замку та його скарби й привиди вам розкаже Василь Нагірний у неділю о 19.10 у своїй програмі Червоної Русі Підкова золота.